не ставить Оксану. Все, красавица. Зараз ми прикрашаємо ялинку, яка має рости в центрі, яка має стати головною ялинкою. Написали відповідну петицію і зараз збираємо підтримку рівнян для того, щоб в центрі Рівного до Нового року більше не рубали ялинку і не ставили зрубане дерево. Спротив в тому, що це все для забави рубається дерево. Одна справа, коли воно вирощується там для будівництва спеціально, а інша справа, коли воно виставляється зрубане для забави і для втіхи, коли при тому, що є існуючі ялинки, які живі, реально живі, і їх можна використовувати. Останнім часом ніхто не водить хороводи, тобто не має бути в центрі ялинка. Тобто ялинку використовують як фотозону, скажімо так, да, на фоні якої всі хочуть сфотографуватися, тобто чи загадати бажання. Тобто, в принципі, можна нарядити ялинки, які тут вже і так виросли, вони великі. Тобто це які з одного боку і з іншого боку цієї площі. Правильно, здизайнувавши простір, тут можна поставити ті самі будиночки поряд, зробити певні фотозони. Єдиний вихід – це провести опитування, і якщо більшість населення підтримує цю ідею, не ставити живу ялинку з лісу, а тільки одівати ті, що поряд, ніяких питань не буде. Будемо робити так, як схоче більшість населення міста Рівного.